В этих соревнованиях я участвую впервые. И такие ощущения я не получал никогда. Именно в соревнованиях по карате. Перші змагання і перша перемога. 11-річний володар жовтого поясу з карате Віталій Кравченко ламає усі стереотипи щодо хворої на ДЦП дитини. Він щодня тренується, займається плаванням, йогою і відвідує театральну студію. Я вважаю, що це дуже важливо, тому що у нього формується якась, ну, як личність, да? От він становиться більш впевнений в собі, впевнений в спілкуванні з оточуючими. Ми 2 роки тренуємося, і за 2 роки він дуже помінявся. Вперше в історії обласних змагань з карате в них брали участь спортсмени з ДЦП. Єдина складність у роботі з такими дітьми, говорить їхній тренер, змусити їх повірити у власні сили. Змінити їх мислення, от це найголовніше. А те, що йдуть нарушення опорно-двигательного апарату, це є... определенный коридор, где мы можем развить, да, мы это полностью не сможем убрать, но ввиду того, что мы начнем по-другому думать, они думают, что они другие, на самом деле они такие же, как и все. На чемпіонат з'їхалися спортсмени усіх вікових груп, що представляють основні стилі карате – вадокай, шотокан, госокурю і кіокушинкай. Змагання проходили за 2 напрямками – ката і спаринг. Я занимался вольной борьбой, мастер спорта по вольной борьбе. Но карате – это как единоборство, как вольная борьба – это родное. И приятно приезжать, смотреть, как детвора с азартом, с эмоциями выступает. За золото змагалися 4 сумських, київський та полтавський клуби єдиноборств. Сумська школа карате гідно представляє своїх учнів і на міжнародній арені. У загальнокомандній першості перемогу здобули сумські команди. Перше місце – клуб «Вадокай», друге – сумська дюсеша єдиноборств, третє – спортивний клуб «Прогрес». Ігор Стрільцов, Володимир Бєлкін, АТВ.